концепція кругової оборони міста Суми, яка включає в себе побудову чи зводно-опорні пункти. Що собою являє зводно-опорний пункт? Додатково у нас передбачені окопи для місця ведення вогню, для БМП, бліндаж концепція, де військові... Це вогнева споруда для ведення кругової оборони. Взагалі опорний пункт – це на місцевості набор фортифікаційних споруд для ведення кругової оборони в цій місцевості. Це проєкт центрального проєктного інституту Міністерства оборони. Це погодження. Ось тут знаходиться капонір для танка. Це клас універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених, для укриттів. Пане президенте України, командир оперативно-тактичного руководитель, генерал-майор. Командир 17-го, ми брали територіальну оборону, полковник Аксенов. Противник на даний час вже на цьому тижні суттєву активність не проявляє, на ударі дані спонтового тижня проводиться активні дії. На даний час, по-перше, він вже відбив свої резерви, які він залучав на протидію наших підрозділів. На даний час у нас є інформація, що у нього у тих угруповання, яке знаходиться біля нас, дуже великі практики у нас. Бажаю здоров'я, хлопці. Маємо честь сьогодні бути тут у вас і подякувати вам за те, що ви щодня робите всі ці роки війни. Дякую вам за те, що захищаєте Україну, наш суверенітет, територіальну цілісність. Бажаю вам здоров'я, родинам вашим, нової перемоги.